Таку стратегію для себе обрав цей чоловік. Ім'я та прізвище назвати відмовляється. Каже, допомагає миколаївцям у скрутному становищі. Вартість однієї маски – 15 гривень. Запевняє, це дешевше, ніж в аптеці. Беруть охоче, бо немає в аптеках. Особисто підходив, питав, хотів запропонувати взагалі буквально на шару, якщо заберуть оптом. Нічого не треба, нічого немає. В одній був в аптеці 17 гривень за штуку. Увечері прийшов, вже не було в наявності. Чоловік не приховує, дозвільних документів на продаж масок немає. Приніс близько 50 штук. Переважно люди беруть похилого віку. Речник патрульної поліції Віктор Кіреєв говорить, аби здійснювати виносну торгівлю, необхідно мати дозвільні документи на торгівлю від міської адміністрації. Якщо їх немає – штраф. На таку особу складається звичайний протокол, який згодом відправляється до суду. І вже суд приймає рішення щодо притягнення особи до відповідальності. Тобто штраф там незначний – від 17 до 119 гривень. Наразі ситуація саме така. Світлана Кльосова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.